Найпомітніша зміна вступної кампанії 2015 року – маленькі черги біля приймальних комісій вишів. Причина проста – подання документів через інтернет набуває популярності. Також представники вищих навчальних закладів наголошують – немає значення, в який день подаються документи. На пріоритетність зарахування це не впливає. Хотілося б одразу звернутися до абітурієнтів і попрохати їх. Не потрібно саме сьогодні бігти і швидесенько здавати документи, оскільки дійсно при вступі не буде враховуватися те, коли ви саме здасте документи. Чи це буде сьогодні, чи це буде в останній день приймальної кампанії. Ті абітурієнти, які будуть вступати до вищих навчальних закладів, які ще додатково проводять творчі конкурси, останній день подачі ними документів є 24 липня. Ще одна важлива особливість – абітурієнти не можуть одразу подавати оригінали документів. Їх вони приносять після того, як вищий навчальний заклад сформує списки рекомендованих до зарахування. Абітурієнти, які не здають творчі конкурси, можуть подати документи до 31 липня. Примітно, що в цьому році не буде трьох хвиль зарахування. Студенти і абітурієнти мають можливість отримати після закінчення навчання ступінь бакалавра і ступінь магістра. Наступний момент, який важливий для вступної кампанії цього року, це можливість використання своїх пріоритетів. Абітурієнти, подаючи заяви, обов'язково повинні вказати пріоритет своєї заяви, пріоритет вибору того чи іншого напряму. Нововведення вступної кампанії торкнулись не лише абітурієнтів, а також студентів, які подають документи на магістратуру. У цьому році з'явилась можливість перехресного вступу. Тобто філолог-бакалавр має змогу здобути освітньо-кваліфікаційний рівень магістра по зовсім іншій спеціальності. Поступити мені дає можливість програма перехресного поступлення, яка була в цьому році введена Міністерством образування. Це дуже удобно. Це, я вважаю, от такий модерновий шлях, да, в определенному сенсі. Це дає можливість багатьом студентам, які вчились на определеній спеціальності, побачили здатності ще к чомусь, спробувати себе в іншій стезі. Дає їм можливість поступити і поучитися, і отримати знання, які предоставляє університет. Аліна Цибульник, Дмитро Большак, новини 9 каналу.